За прогнозами міністра фінансів Сергія Марченка щодо бізнесу, то для України основним завданням у бюджеті на наступний рік буде забезпечення повернення бізнесу на раніше окуповані території. На відновлення мають спрямувати 24 мільярди гривень. Це, ну, не дуже багато, але і немало. Ну, тут зараз фокус змістився в бізнесі на захід, багато релокованих підприємств. І традиційне питання до Степана Куйбіди. Останні цифри по релокованому бізнесу і кого із цього релокованого бізнесу ви готові все-таки відпустити на ті території, які були окуповані? Давайте так, по блоках. Перше, те, що стосується оцінок міністра фінансів, то мені насправді є дуже приємно, що Міністерство фінансів не займає гіперконсервативну таку позицію, як, скажімо, яка була завжди їм притаманна. Водночас вони дуже тверезо оцінюють важливість ведення бізнесу і те, у який спосіб, тобто вони спільно з іншими міністерствами сьогодні стараються насправді мотивувати бізнес до роботи шляхом фінансових там чи регуляторних стимулів, так. І друге, що треба тут справедливо сказати, Міністерство економіки сьогодні є доволі таки на хорошому шляху. Напевно, десь непритаманно, щоб ми хвалили Міністерство економіки, але сьогодні дійсно, ну, про це треба справедливо говорити. Вони молодці. Об'єктивно, наступний рік буде складним, може навіть складнішим, ніж цей в плані економічному, оскільки ми зараз маємо доволі таки велику армію, яку потрібно утримувати, і ми бачимо, що більше 50% державного бюджету вони саме йдуть на оборонні цілі. Разом з тим, нам потрібно знаходити баланс між утримуванням армії і розвитком, оскільки ми неодноразово говорили і у вас на ефірах, що армія виграє на полі бою, економіка загалом виграє війну. По тих тенденціях, які ми спостерігаємо сьогодні, я, звичайно, не експерт в військовому ремеслі, але ми бачимо, що тенденція до затягування бойових дій, відповідно, і нам треба затягувати паски і готувати економіку до довгого і такого скучного, виснажливого протистояння. Ось тепер те, що стосується релокації. Ну, на превеликий жаль, цифри в нас дуже сильно вверх не рухаються. Тобто ми відмітка в 232 підприємства, 235, перепрошую, станом на сьогодні, трошки нам ця статистика підросла вверх, але тепер вона вже йде на одиниці. Кого ми готові звідси з Львівщини відпустити, заявляю відповідально, нікого. Але звичайно, що наші плани не співпадають зачасту з їхніми. Ми для себе проводили опитування цього бізнесу, ми стараємося з ними бути на контакті, але не обтяжувати собою. То з тих, хто у нас сьогодні на території Львівської області, 42 підприємства нам сказали, що ті тільки все буде спокійно, вони зразу повернуться на свої домівки. Ми розуміємо, це такий своєрідний прояв патріотизму, так само економічний патріотизм, давайте ми називаємо його так. Ну, але як подивитися з оптимістичної точки зору, то це лише 1/6. Так, я розумію, насправді, що багато хто тут, скажімо так, осяде. Так? Це точно не буде, скажімо так, основним бізнесом в структурі даних, скажімо так, бізнесменів, які тут ведуть своє ремесло. Це буде вже мова, скоріше, про диверсифікацію. Частина потужностей дійсно так може залишитися. Так, ми от навіть зараз слідкуємо, ну, тобто, сьогодні релокація, вона трошки трансформувалася, філософія релокації. Так? Тобто, зараз мова йде не про те, щоб врятувати будь-якою ціною те, що є, а саме от диверсифікувати свої види економічної діяльності. Так, на випадок, якщо буде там умовно ще гірше чи якось не стабільно. І великі фінансово-промислові групи якраз зараз активно займаються диверсифікацією своїх корпорацій, в тому числі за рахунок західних регіонів. Тому західні регіони сьогодні мають дуже і дуже хороший шанс. І ми, я надіюся, на початку грудня будемо мати хорошу змогу на такому невеличкому форумі про це поспілкуватися. А якщо говорити, продовжуючи питання Ірини, про те, скількох ви готові відпустити, а зараз тенденція йде до так званої податкової релокації, коли бізнес переїжджає, фактично він податки вже сплачує в один місцевий бюджет, але натомість програє інший місцевий бюджет. Як буде ця тенденція розвиватися? Будуть фактично воювати за те, залишається бізнес чи ні, втримувати усіма силами? Якщо говорити про Львівщину мовою цифр, то ми маємо більше 800 юридичних осіб, які перереєструвалися на території Львівської області з інших регіонів. Ця відмітка вже, мабуть, і пересікла навіть 900. Ми просто, це я говорю, звітністю двотижневої давності. Так? Тобто це мова йде про абсолютно всіх юридичних осіб, чи підприємців, які формують додану вартість, чи громадський сектор, тощо, тощо, тощо. Проблема сплати податкових зобов'язань
за місцем реєстрації чи за фактичним місцем здійснення господарської діяльності, це така світоглядна проблема, яку ми ще, на превеликий жаль, не вирішили в мирний час. Я думаю, об'єктивно, що зараз ніхто ці правила гри різко міняти не буде, і напевно, що і наступний бюджетний період ми проживемо, скажімо так, в цих умовах, коли ми будемо конкурувати за юридичну реєстрацію. Хоч для себе там основний податок, податок на доходи фізичних осіб, я його десь так трактую як податок на благоустрій, давайте ми його якось так називаємо. Тому він би мав все ж таки якось справедливо розщіплятися. Давайте ми його отак ми це називаємо. Яка має бути пропорція? Чесно, не знаю, я цю пропорцію для себе не враховував. Але треба ще і сказати так само справедливо, що неодноразово і народні депутати, і профільні середовища доходили до дискусії про це питання, і чомусь ця дискусія завжди на першій зустрічі завмирала. Тому я би, напевно, зробив би такий, знаєте, шорт-ліст питань, які треба вирішити в перший день після війни. Я би це питання поставив туди. Точно не топ там, не топ 3, не топ 5, але десь воно має бути. Я продовжу цей шорт-лист. За дослідженнями бізнес-асоціації, близько 79% бізнесменів продовжують платити зарплату своїм працівникам. І це при тому всьому, що більше ніж половина із них постраждали внаслідок війни. Тут буде питання швидше не як до керівника департаменту чиновника, а як до експерта з економічних питань. За рахунок чого бізнесу вдається втримуватися на плаву, платити зарплату, і чим у цьому йому може допомогти влада, щоб він і надалі міг це робити і розвиватися? Давайте почнемо з кінця. Чим може допомогти влада? Ну, насправді, ми собі це питання поставили там в перші місяці війни, коли ми трошки заспокоїли свій розум від тих гуманітарних питань і зрозуміли, що треба дбати про економіку. На превеликий жаль, ми як регіональна влада не могли допомогти якимись там змістовними регуляціями, бо це не наша компетенція. Ми для себе прийняли рішення, що це буде фінансова підтримка. Тому ми безпосередньо для бізнесу зробили фінансову підтримку у вигляді ваучерів, у вигляді підтримки для релокованого бізнесу, у вигляді підтримки на закупівлю обладнання. І на ці цілі ми потратили немало небагато 50 мільйонів гривень. Станом на сьогодні відсоток виконання цієї програми вже перевалив за відвідку 84%. Тобто це один з кращих відсотків раз. Ну і в принципі ми якби єдина область по пам'яті. Може я помиляюсь, але здається. Ми єдина область, яка таку програму з таким фінансовим ресурсом змогла для бізнесу запропонувати. Паралельно з тим гарно включилася в ці питання держава, тобто ті гранти, які сьогодні дає Міністерство економіки, ті гранти, які сьогодні дає ГІС, які сьогодні дає USAID, які сьогодні дає Міжнародна організація праці, тощо, і дуже багато насправді організацій. Вони дозволяють затягнути гроші в реальний сектор економіки. Тобто, чи це будуть якісь там такі гіперпроривні проекти? Навряд чи це скоріше, давайте ми назвемо це гроші для підтримки штанів. Може, воно так трошки буде звучати цинічно, але десь об'єктивно воно так і є. І тому, в тому числі, за рахунок цих грошей, вдається сьогодні тримати хоча б якийсь рівень заробітних плат. З іншої сторони, ми розуміємо, що є галузі економіки, які впали на низ, повністю просіли, бо така сьогодні купівельна спроможність, так себе або не затребувані. Натомість є ті, хто сьогодні є на взлеті, і хто насправді рік 23-й рік розуміє як рік просто гіперможливостей і гіперприбутків. Третя категорія — це так само ті, хто мав в лапках трошки жирка. Знаєте, хто як там десь то запас в банку, все ж таки і економічна криза, і потім пандемія нас навчили, що економіка має бути економною, і в тому числі це і можна сказати про наш бізнес. І, напевно, останнє, що треба сказати саме про бізнес Львівської області, він, як би не було, доволі непогано зав'язаний з європейськими ринками. Тобто ми є експортоорієнтовані, а це валютна виручка. Валютна виручка нам дає право триматися на плаву, може не бути такими конкурентоспроможними, як ми були в мирний час, так, але щонайменше заявляти про своє «я» на загальній, скажімо так, економічній арені. Якщо продовжувати тему експорту, про питання логістики. Зараз ситуація непроста, і через те, що заблоковані наші морські коридори, ми втрачаємо приблизно 170 мільйонів, це щодоби. А як допоміг, зокрема, і Львівщині транспортний безвіз? Дивіться, транспортний безвіз — це дуже хороший сигнал для економіки, для вантажних перевезень, але це є не панацея. Оскільки, давайте так,
ми силами залізниці і силами, скажімо так, дорожнього транспорту в мирний час вивозили в 10-12 разів менше, ніж вивозилося портами. Ну, тобто це неспівмірні цифри. І сказати те, що економіка зможе ось так зразу переорієнтуватися при такому шоці, при такому стресі, ну, це би було так, знаєте, якби в мене замість цих окулярів були рожеві. Але ж штани підтримує, використовуючи ваше порівняння. Дивіться, Львівщина – ворота в Європу. Ми це говорили в мирний час, в кожній стратегії, яку ми писали. Але коли нам дійсно випала роль, скажімо так, коли нам випало виконати цю роль, нам стало дуже тяжко. Зрозуміло, що основні транспортні коридори були перезавантажені. Слава Богу, співпраця з нашими іноземними колегами дала трошки змогу це розвантажити. Шляхом розширення пунктів перетину, будуємо нові відки колії, пропрацювали темп проходження митних процедур, тобто стало легше. Чи воно стане ідеально при такому пасажиро- і товаропотоці? Ні, воно ідеальним не буде до моменту, до того, поки оцей кордон, який є між нами і Європейським Союзом, повністю не розтане так, як воно є в Європейському Союзі. Тобто це є перманентна проблема, яка буде про себе так чи інакше сезонно нагадувати. Тобто не треба собі будувати якісь ілюзії, що нас одне, два чи три якихось рішення отак розвінчують цю проблему. Як би не було глобально, давайте я зараз абстрагуюсь від економіки Львівщини, а будемо говорити про економіку України. Вона все рівно потребує розблокування портів. Так, якщо ми ставимо акцент на те, що економіка України в післявоєнний період буде, скажімо так, отримувати великі інвестиції, капіталовкладення, і це буде нова економіка, яка буде генерувати в рази більше, то нам потрібні порти, нам потрібна їхня робота. І просто абстрагуватися від них, сказати, що їх там немає, ну це неможливо, або це буде повним самодурством. Так, ми сьогодні, Львівщина, і не тільки Львівщина, загалом західні регіони, тобто це така може стати класна екосистема, яка стане певним таким логістичним хабом, і я би тут не вживав слово тимчасово чи на період війни. Якщо ми правильно займемо своє місце в оцих логістичних шляхах, то тоді ми це місце зможемо зберігати і в поствоєнний період. Диверсифікувати можна. О, давайте таким гарним словом. Митні пости запитів і Малахів, вони панацея? Ну, без них гірше. Давай так. Чи вони панацея, то точно ні. Їх закрили. Так, це проблема. Я насправді не візьму на себе відповідальність якось це питання коментувати. Хай головне управління митниці про це говорить. Ну, насправді, бо дуже багато, я особисто отримую дуже багато дзвінків від бізнесу на цю тему. Ну, зверніть просто увагу, які були черги. Ну, це певний був колапс для експортерів. Вони там на собі, ну не скажу, що рвали волосся, але так, що найменше валеріанки випили. Я була сьогодні на одному заході, де вас дуже хвалили як департамент, але є і опитування бізнес-асоціації, і ще одна ложка дьогтю. 41% підприємців говорить, що їм складно вести бізнес на Львівщині. Не означає, що їм неможливо вести, але складно. На вашу думку, як керівника департаменту, чому? Я думаю, що 41% – це насправді заменшена цифра. Я думаю, що всім сьогодні працювати є складно. І це є об'єктивна реальність. Ми вийшли з економічної кризи, зайшли в пандемію. З пандемії ми не встигли відхекатися, ми зайшли у війну. Марафон. Так. Це такий марафон випробувань, тому складно є всім. І я думаю, що тут Львівщина не виняток. Я навпаки десь плекаю надії на те, що на Львівщині мало би бути легше. Знову ж таки, я вже втретє буду робити відсилку до західних регіонів. Ну, наша функція сьогодні виконати таку, як би це сказати, зону економічної безпеки. Слово «безпека» сьогодні доволі таки розмите. Так, відносно розмите, я з вами повністю погоджуюсь. Але ми, тобто, мусимо якусь цю безпеку людям давати. Ну, я надіюся, що ми по мірі того, що можемо, своїми задачами справляємося. Але легко, друзі, не буде. Тобто, давайте... Так, я теж хочу вірити, що завтра після обіду нам стане класно. Але треба, знаєте, бути таким, ну, реалістом в цій справі. І наступний рік, він не буде простим економічно в тому числі.
Захід, про який я згадувала, це був форум стартаперів у Львівській політехніці, і там було представлено дуже багато різних стартаперів. Хотіла вас запитати особисто, ви знаєте, що це таке? Чесно, ні. Не передам. Я не всі стартапи продивився, воно ще й гарно пахне. Я спробувала понюхати, щоб здогадатися сама, відкрити, що там. Можете відкрити, а ми за цей час подивимося, що це за стартап. Ми маємо коротесеньке відео, поки пан Степан відкриває. От ми зараз будемо дивитися, як на відео це реалізовується. Так, відкривай. Цікаво, я вже зрозумів. Так, я забув, куди мудро називаю. От на відео зараз демонструє, як. Це такий пакетик, який можна поставити в горнятко, чашечку, налити 90-градусну воду і запарити собі каву. Клас. Так от, це так. Це стартап з Івано-Франківська, називається він Secret, і це кава, яку обсмажують, це не реклама, кава, яку обсмажують завдяки нейронним мережам. Хлопці пропрацювали таку цілу програму, самі зерна кави вони обсмажують, власне кажу, завдяки нейронним мережам. Коли ці нейронні мережі визначають, якої температури має бути обсмажка, вони визначають, коли там ця як кава. Як тобі Ілон Маск, не? От, власне. Це вам такий невеличкий презент, ви кажете, буде складно, не просто. Треба вже не може бути презентом, тому що кава зберігає свої властивості лише 30 секунд. І у цьому стартапі найбільша ще одна із особливостей, він оцей пакетик, з якого ви витягли, оцей інший пакетик, де є кава, там є азот, який зберігає властивості кави, власне, тільки після її помелу, і от лише цих 30 секунд зберігається властивість кави. Тому, коли ви відчинили і поклали в пакет, то треба дуже швидко залити гарячу воду. Але до чого я це все кажу? У нас дуже багато стартапів є на Львівщині. У нас діє ціла техстартап-школа при Львівській політехніці. Там неймовірні речі розповідають. І сьогодні, наприклад, цим стартапом зацікавилася Укрзалізниця, представник якої був на форумі. Як обласна військова адміністрація підтримує стартапи? І чи є окремі якісь програми власне для таких інноваційних проєктів? Давайте так. В мирний період ми мали невеличку, насправді, невеличку підтримку для стартаперів, але трошки розуміючи філософію і зміст стартапів і наскільки ця історія є фінансово затратливою, то те, що ми пропонували раніше в обласному бюджеті, воно, ну давайте так, залишало бажати кращого. Тепер, коли, ну тобто ми якби зрозуміли, що з цим треба щось робити і дякую, насправді, за ініціативу депутатського корпусу. Нам вдалося ще в мирний період напрацювати програму підтримки інновацій. Так? В тому числі, якраз мала би мова йти про стартапи. Так? Але ми цю програму тільки запустили, так обтесували її. Тобто вона фактично працює 2 роки. Ми вже маємо попередні, скажімо так, доволі такі непогані історії успіху. Я думаю, що ви дивилися нас на Фейсбук-сторінці, які там круті пов'язки робляться. Ось, але до чого я це веду? Ми плануємо на наступний рік цю програму точно не згортати. Ми її будемо розширювати. І тут є декілька моментів. Тобто, перше, ми хочемо продовжити цю круту співпрацю між науково-дослідні інституції і бізнес, бо тільки в їхній колаборації може утворитися отаке або щось подібне. Так? Але друге, ми собі хочемо поставити на меті, щоб ось це не просто залишилося прикольним стартапом, про який нам весело розказати десь в Фейсбуці, а щоб воно попало в серійне виробництво. І коли мова йде про серійне виробництво, то це мова про кіпу скучних документів, які треба зробити до того, а це крім тої кіпи документів, це ще кіпа грошей. І часу. Тому якраз ми постараємося виконати оцю функцію фінансової підтримки і будемо пропонувати таку підтримку якраз в наступному бюджетному періоді. Ось зараз, в момент, от прямо цей, ми пишемо цю програму і ми будемо її пропонувати для широкого загалу. Перед тим я зрозуміло, що мушу її продискутувати, в тому числі стартап-школою з Назаром Подольчиком. Далі, підтримка самих стартапів фінансами. Я не впевнений, що обласний бюджет подужає давати таку підтримку, оскільки це є шалені суми коштів.
І ну, все-таки обласний бюджет має бути сконцентрований на соціальний напрямок. Сьогодні на роботу з внутрішньопереміщеними особами, програмою «Безпечна Львівщина» тощо. Але є міжнародні фонди, наприклад. Ось тут якраз ви дуже слушно підловили мене. Ми будемо старатися все-таки затягувати кошти грантові. Враховуючи те, що сьогодні статус України як держави на міжнародній арені, він є суттєво іншим, ніж він був рік тому. Тобто ми і претендувати насправді можемо на суттєво інші речі, в тому числі грантові. Для нас мало би зараз відкритися доволі таки багато дверей, в які ми раніше побоялись би постукати. Тому тут я буду все-таки акцентувати роботу на тому, щоб ми працювали з донорами, так, але донор не завжди може реагувати там на потребу органу державної влади. Ну, вони там такі хлопці в своїй певній бульбашці, але ті навіть стартапери, які в нас є сьогодні, які базуються чи навколо якихось окремих проєктів, чи стартап-школи, тощо, вони можуть комунікувати і займати своє місце на цій міжнародній арені, а ми, як обласна військова адміністрація, можемо їх в цьому підтримувати. Добре, що ми знаємо, як. Задля об'єктивності стартапери на цьому форумі, власне, говорили про те, що відкрилися ринки після повномасштабного вторгнення, міжнародні донори готові допомагати з боку фінансового. Контакти цього стартапу ми маємо, він в Франківську. Якщо обласна військова адміністрація буде готова допомагати із серійним виробництвом, то ми релокуємо із Франківська з допомогою військової. Каву ми точно п'ємо, тому воно якби в тему дня. Степан Кубіда, директор департаменту з питань економічної політики Львівської обласної військової адміністрації. Дякуємо за розмову. Слава Україні! Героям слава!